Наступного року міська рада знову розмістить тимчасово вільні гроші на депозиті в одному з державних банків. Йдеться про суму в 700 мільйонів гривень. Цьогоріч місто дотримувалося подібної тактики, розмістивши 600 мільйонів гривень у Приватбанку й Ощадбанку. В останньому міська рада також взяла кредит на 1 мільярд гривень, за що отримала порцію критики від опозиційних депутатів. Проте в мерії зауважують, що і тимчасово вільні кошти, і кредитні мають конкретне цільове призначення і будуть освоєні в повному обсязі. С одной стороны депозит, с другой кредит. Хочу сказать, что это совершенно независимые вещи между собой. Откуда взялась эта сумма 600 миллионов гривен? Это те средства, которые вы сегодня слышали, общественный бюджет, депутатский фонд, они сегодня не были взяты как заявки на финансирование. До конца года они или возьмутся как по общественному бюджету, объемы работ выполнены, сейчас несут акты выполненных работ в казначейство и будут у нас просить это финансирование. И мы будем их снимать с депозита.